В ефірі новини у студії Ірина Хуходра. Вітаю вас. У Вінниці ухвалили бюджет міської ОТГ на 2020 рік. За ним наше місто матиме 4,3 мільярда гривень доходів та 4,4 мільярда гривень видатків. Щоб покрити дефіцит, місто візьме 162 мільйони в кредит. За такий бюджет проголосували 43 депутати із 47 присутніх. Дійсно, обсяг бюджету зменшився, але це зменшення ніяк не впливає на якість послуг, на обсяг цих послуг і не створює ніяких, скажімо, негативних моментів. Основна його характеристика – це стабільність і розвиток. Чому стабільність? Тому що всі галузі, які фінансуються з бюджету, повністю забезпечені необхідними коштами, які передбачені. Чому розвиток? Розвиток, тому що сформовано бюджет розвитку в сумі 1 мільярд 83 мільйони, і це складає 24% в обсязі всього бюджету, тобто це досить високий відсоток. Галузь освіти, вона сьогодні отримує особливу увагу. Якихось негативних моментів ми на сьогодні не бачимо. За годину до початку сесії у холі міськради за підрахунками кореспондентів Суспільного зібралось понад 50 людей. На запитання, чому прийшли саме сьогодні, сказали, хочуть поспілкуватися із мером. Ось що нам відповів один з чоловіків, який представився як переселенець. Хочу пару питань запитати по поводу переселенців. Все. Покращити життя, дати робочі місця, мені багато не треба. І нам, всім переселенцям, багато не треба. Ви зареєструвалися? Я, чесно кажучи, не знав, що треба реєструватися. До сесійної зали їх не пустили, бо стільки людей та не вмістить, делегували лише 5 осіб. Автопарк літинських надзвичайників поповнився 5 новими автомобілями. Про це Суспільному розповів начальник надзвичайників Вінниччини Руслан Шевчук. Один автомобіль для використання під час ДТП передадуть у Літин, другий – у Гайсин. За словами Шевчука, гроші виділили з обласного бюджету – це 3 мільйони 450 тисяч гривень. Інші закупили за гроші Державної служби надзвичайних ситуацій. Вона призначена для рятування людей, які потрапляють в дорожньо-транспортні пригоди. Даний автомобіль дозволяє підвищити швидкість збору і виїзду всіх чергового караулу, який знаходиться на чергуванні в підрозділі, а також надавати кваліфіковану допомогу за допомогою спеціальних агрегатів, які знаходяться на даному автомобілі. 10 днів із мінусовою температурою потрібно бурим ведмедям із Подільського зоопарку, аби впасти у зимову сплячку. Таку погоду вінницькі синоптики прогнозують від завтра, розповів директор обласного гідрометеоцентру Юрій Власов. Нині ж, за словами директора звіринця, троє ведмедів на диво активні. Як це впливає на їхнє здоров'я, розпитувала Наталка Колезій. Новий вольєр із басейну в Подільському зоопарку побудували цього року. У ньому живуть троє бурих ведмедів – самець і дві самки. У цю пору вони б мали б спати, каже директор звіринця Євген Ткачик. Але через теплу погоду ведуть себе активно, їдять яблука та моркву. Один день, в них солодкий день, ми капаємо їм мед. Там по тих деревах, там по камнях, вони ходять, лизуть його, варення. Додає, те, що тварини не залягають у барліг, шкодить їхньому здоров'ю. У них виникають проблеми із травленням. У них проблема в тому, щоб їм сходити в туалет. Осінню ми їм збільшуємо в раціон корма, які би в них нагулювали жир. Мусимо час їх годувати таким більш овочами, фруктами. Морозна погода має протримуватися протягом 10 днів. Лише за такої умови, за словами Ткачика, ведмеді впадуть у сплячку. Ми спеціально, коли робили проект на утримання ведмедів, то зробили берлоги їм на 1,5 метра, опустили нижче рівня полу, щоб дати максимально зберегти їм прохолоду в зимній час, щоб там була постійно один тиск і одна температура. Поруч із вольєром бурих ведмедів тимчасово розташували клітки з новими мешканцями зоопарку. Пару полярних вовків до Вінниці привезли вчора. 10-річний Артем Суходоля до Подільського звіринця приїхав із Хмільницького району. Каже, до цього полярних вовків бачив лише по телевізору. Ось я самка, ось я самець. Вони мені дуже цікаві. Він самий великий, білий, в нього лапи великі. Він може за годину зловити, наприклад,
оленя. Полярних вовків, 10-річну самку і 4-річного самця до Вінниці привезли з Бердянського сафарі-парку. Зараз їм проводять лабораторні дослідження, вакцинацію, обробляють від паразитів, розповідає працівник зоопарку Леонід Буркан. Говядину, свиніну даємо, м'ясо, рибу. Я думаю, що це буде візитка зоопарка. Нових мешканців зоопарку фотографують однокласниці Вікторія Паламарчук та Вікторія Соколюк. Дуже подобається, дуже цікаві. Влітку 2020 року пару полярних вовків переселять до вольєрів, каже Євген Ткачик. Їхнє будівництво уже розпочато. Наталя Колодій, Вадим Намчак. Новини на Суспільному. Вінниця. Наразі це вся інформація. Більше дивіться о 19:00 і тоді побачимось.